Ближче до Рома! Ближче до Рома!
хочу, за що працюй! Давай, рам! Алло, там було м'яч, що трус? Виталю, замикай! Кутовий іскарі! Давай по місця! Ворог вище! Давай, розверни, давай! Рома, сюди, Рома! Рома, подбор, нього! Помічайте! Що ти м'які пропускаєш? В нього йдеш, ти що з м'ячом! Шварик, вперед! Рома, вперед! Добре, Віталя, тут добре був. На! Скоріше підказуй! Все! Трошки працюй, скоріше! Не таскай тебе! Уважніше з гравцем! Сюди! Підняв боку мою встать! Ти! Віталя, давай! Куди? Приймай! Там піднімають буковий. Будемо розказувати з польського місця. Сюди, Ром! Сюди, Ром! Дай! Ну ти вже став, що ти вже став? Та має бути тут, а от свій рот тут. Все, добре, давай, спокійніше. Да. Рома, перед собою! Прийми, прийми! Ти дай за кулю! Дай, Коля, то що треба! Давай, сідай! Алло, уважиш! Та вони вам не будуть піднімати нічого! Виграйте до кінця, Віталь! Рома, стоїть! Талік, уважніше! Сідай, пізня, давай, сідай на місце! Коля, давай, дивись! О, Гордієч, тут! Давай,
біжим! Даня, скривай! Іскарєв, середина, Іскарєв! Давай, вставай, Даня! Сильно, поможи, йди! Місце, місце! А місце, Кирі! А біжи тут! Даня, не виключай! Давай, давай! Італія, чого такі розриви були великі? Біжи! Рома, ще? Сюди, сюди, Насик, сюди! Юрь, віддай Гордєєчу, простіше.
Давай! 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 Дав
Чому? Гордій, так попрацюй, Гордій! Гордіна, ту! Рома, Рома, давай ще сюдіше! Ну що? Ром, вперед, Ром, вперед, Ром, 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 Рома, біжи вперед! Вперед, так довго, долітяйте! Іскорі! Дуда, Дуда, набирай, Дуда, набирай зону! Дуда, зону набирай! Рома, в середину заходь, Рома, нижче трошки в середину заходь. Ще в середину заходь, бачу рот там вільне. Все, і так і стоїть. Перемаш, Лора, Таля! Перена, друга, куси є, куси є! Куси є! Даємо, даємо! Так, все, все, все. Ти бачиш кусово, Віталь? Рома! Побігли! Побігли, Рома! Блядь, ти що, блядь? Куди я просив передачу віддавати, блядь? Показуєш, куди ти? Куди ти туди? Просив туди віддавати, а ти мені покажеш, куди? Що ти показуєш? Що я просив? Куди? Рома, ти вже маєш набирати. Те, що він не точно дав, але ти стоїш. Рома, тривай! Гордій, сиди! Гордій, ліво! Віталя, ти не жбіть, Віталя, ти не жбіть! Віталя, великий розрив! Все, все, уважно, уважно, цілий гравців розібрали. Ось середина Ігоря. Сюди, Ром, сюди, він буде сюди вибувати. Став Мозолю! Ну пустав Мозолю, він на третій Ромі, сюди віддай! Що подачі там не туди? Кидається знову.
не доставав, блядь. Останні я зіграю, все. Кому? Да, вот так, хорош. Давай, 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 иди, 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 иди. Давай назад. Герок сзади, иди. Добрый напад, то, что треб. Не доставал. Зирай касание и все. Кидайся, музон! Бля, я уже повозил этого музыля пьяного, бля, чудака. Защитник, отвертай. Ты чё? Підвори! Підвори! Та де кутовий? Сліпі чи що? Гордей, це! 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 Рука! Алло, удар після свистка! Суддя, удар після свистка! Я не бачить. Касик є, касик є, попробуй! Підійшли! Підійшли сюди! Ти чо? Підійшов сюди! Рома, середина! Рома! Рома! Куди ти пішив? Прилітає! Біжи, Кирил! Молодець, Кася!
Кіря, а де ти є, Кір? Кіря, йди до кінця, Кір! Далі, Янюк, далі, далі! Вийшли, вийшли, кличе, Шворик, кличе! Куля вправо! Отак, кіше, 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 Затіскова виходить на поле Лізерське. Включайся!
зразу включається! Чоловік, сідай! Ближче, Максимчук! Ближче! Молодець! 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 Через пас! Через пас! Ну тільки не всередину, вперед, вперед! Шукай же Ромова! Артем, во! То, що треба! Шворок, середина нижче, шворок! Правіше же шворок! Правіше шворок! Пуля є! Правіше, да, Рома! Да, в нього йде! Немчук, середина! Немчук, середина, ну! Все правильно, чесно, Миша! Давай, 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 грай, все. Иди, сам. Да, да, добрый, я не поверишь назад. На, потрошки слышишь, посчитай. А? Ворог біля нього! Ром, не відвертайся! Двоє! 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 Дво
О, о! Сюди, доганяй його! Дівчукни, сюди! Дуда! Чого ти мені? Давай, давай! Що, не засчитай? Давай, давай, давай! Давай, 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 давай! Дякую, дуже добре! Вперед, Карпати! Давай, давай, давай! Зараз отравіть, Віталь! Шаша, кузе! Середина, Віктора! Віктора, середина, Віктора! Та ні! Да, нет! Віктора, середина, там ми збудемо! Давай, давай! Рош! Сворок, футбол! Юра!
Рома, стій, стій, не біжи ще! Стій! Шворок під борткою має бути там! Себя, на себя! Блин, дай себе! Місце! Дивнюй, дивнюй! Да! Рома, Рома, Ром, давай, давай, Ром! Давай, Ром, спокійно! Спокійно, Ром! Іди подавай! Девчон! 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 Внизь ему там! Нічого! Він бар застрахує!
Давай, давай, давай.
Стій середину! Де ти ходиш та сіла? Рома! Рома, сиди! Ваня! Заміна! Заміна! Туди! Ну да! Буки! Буки! Ти сюди пива! Пистися до мене йди! Коли м'яч в їхнього крайнього коло защитника буде подати, ти маєш бути в середині між ротиком і ногами. Там, що ти знову там бігаєш? От ти там маєш бути. О, середина. Коли крайнього їхнього м'яч. Так, украю, ліво справа. В середині гра, я не п'єш по ліво справа. Треба дивитися. Треба дивитися. О, лежи! Що зараз писав? Ви запитаєте. Люди, ви що пограли? Ром, Борис там, Ром! Сіли! Шворя! Коля, нижче! Ну напрягай! Зроби так, Росько! Сі, Шворок, Шворок, Шворок! Рома, нижче, Бабула! Дівчук! А, дивися, твій м'яч! Твій м'яч! Коля, що стоїм? Іди! Хто в нього витягає? Діма! Діма, поки! В нього йди зразу! Сюди, до мене! Скоро, що туди пішов? Він не буде. Ближче до Колі, туди, до капітана 9 номера. Ром! Ну до Колі, ближче сюди. Дівчук, туди, так само. Дивись під кожу. Ось він під кожу вибиває. Добре, Юра! Давай, просто! Сзади! Сзади! А не піться, бачу! Покинись! Сюди! Іди, іди, іди! Іди сюди, прикривай сюди! Стоять! Шворок, тише, Шворок, Шворок, Шворок! Двор, дивись тут, Коля, Шворок! Коль, Коль, давай, Коль, Коль, помагай, Коля! Дай, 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 дай! Артем! Артем! Куда ты побежал? Это важно, Шворок! День, чого ти встав?
так гол забити, пропев, і там забили гол. Та м'яз до боки! Я казав, дай його шукав! Ні, дай, дай! Діло, бля! Я казав, не бігло твої рози, Діма! Юра, ще чітейший, Юр! Шо, біжи вперед, що став? Пойдет, нічого. Шварок зразу включається. Що ти задом біжиш, блядь? Ну дай шварок. Вперед заходь. Блядь. Там! Покинь. Ідеш на м'яч. На м'яч ідеш. Бля! Алло! Алло! Совсем? Что? Капец! Отлично! То, что треба! Юра, Юра! Юра, вы! Стой, Юра! Вы была нынче, ты чуть нынче! Леня, шо? Марик, зараз я раю, шо поленечка, але помагай. І Віталіка, шо ще не боли? Та ти давай біжи вперед! Рома! Гордій, йди вище, тут є Віталя, Гордій! Йди вище! Нищий сюди, не надо, нищий сюди. Сиди ото всередину. Все, стримом, стримом. Стримом, уважно! Уважно, да, приміщаємося! Вперед, вперед! Бойся. Дівчок! Дівчок! Трошки нижче, дівчок! Опорно! Як він розказує? Дівчок! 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 Діма, дівчок! Упорно грає серед тим. Діма, місце, Діма! Поки! Шворак! Шворак! Середина, полукруг, так. Десь, підійди. Леня, куля є! Шворок, стій, шворок, цей рок, шворок! Шворок, цей рок твій! Коля, нижче, Коля! Шевчук, ще нижче! Що ти біля тоді б'єш? Ah,
Все, місця, місця позанімали, быстро. Місця позанімали. Ей, Стана, товариші! Давай туди. Віталя! Да, туди, туди, дім. Ми пару, зарайте в три. Боля бореться! Боля бореться! Рож, наш, Куля, давай резко! А де ж просто спин? Коля, не сюди. Коля, помай, Коля, помай! Без фона, Коль, без фона. Ну. Вперед, вперед! Дівчук нижче! Данюк, лінія! Діма, сильно високо! Чорна! Діма, дай позиції на кайцаря біжи! Забігай, давай! Діма, ближче до чого ти на, Діма! Середина ближче! Кіря, ти нам теж цепляйся, Кіря! Ти ж вона! Діма! Ворог, меняйся, забереш, ворог!